Агентурну мережу російської військової розвідки в Миколаївській області розкрила Служба безпеки України. Правоохоронці затримали її керівника, капітана запасу, розповів на брифінгу представник контррозвідки СБУ Володимир Настюк. За його словами, у завдання агента входили збір і передача інформації про військовий підрозділ під Очаковом. Під час обшуку у нього знайшли засоби зв'язку та накопичувачі даних. Затриманого завербували в окупованому Севастополі. Йому оголосили про підозру в державній зраді. Протягом року Служба безпеки викрила російські агентурні мережі в 11 областях України. На сьогодні, у 2018 році, 46 осіб стали фігурантами 165 кримінальних проваджень за статтею 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада». Також 10 осіб стали фігурантами кримінальних проваджень за статтею 114. Чотирьом з них оголошено про підозру у скоєнні відповідного злочину. Це йде мова про іноземне проведення. Багато сьогодні є, скажімо, громадян України, які залучаються до проведення тих чи інших заходів, верніше, йдуть спроби залучення російських спецслужб до виконання протиправних завдань на території України.